На 18 жовтня у столиці України заплановане чергове засідання НКРЕКП, де має бути схвалений новий розмір тарифу на розподіл природного газу для акціонерного товариства «Сумгаз». На підприємстві очікують, що на цьому засіданні нині чинний тариф для Сумщини – 54 копійки – зросте до 1 гривні 1 копійки. Цього підвищення газовики Сумщини чекали майже 5 років. Тариф на розподіл природного газу, тобто це частка, яку ми маємо у загальній вартості газу для побутового споживача. Цей тариф, який діє, він діє вже протягом більш ніж 4 років. І ми вже 4 роки доводимо регуляторові про те, що він економічно не обґрунтований. Про це свідчить збитковість нашої діяльності протягом останніх 3, як мінімум, років. За цей період ми, мабуть, 20 разів подавали розрахунки до регулятора і надавали всі підтверджуючі документи у відповідності до процедури. Ну, але регулятор не реагував. Нарешті, хоч є якась реакція, яка трохи полегшить нам життя. Перегляд тарифу цієї осені відбувається для всіх 44 газорозподільних підприємств України. Але, як пояснюють регіональні газові компанії, національний регулятор не взяв до уваги економічні розрахунки суми газу. Тож акцентують, нова ціна – це лише половина від реальної потреби. І для підприємства головне за рахунок цього підвищення – зберегти професійний колектив. За процедурою ми надали на розгляд регулятора розрахунки свої того тарифу, яке підприємство вважає економічно обґрунтованими, тарифу, який покриє всі витрати на операційну діяльність підприємства по розподілу природного газу. Розмір тарифу на розподіл, яке наше підприємство вважає економічно обґрунтованим, дорівнює 2 гривні 54 копійки за розподіл 1 метру кубічного природного газу. Той тариф, проєкт якого зараз викладений на обговорення якого зараз проводиться, гривня 0,1 копійка без ПДВ – це тариф, розрахований регулятором, не нами. Він не вирішує всіх наших проблем, але ми його вітаємо, по-перше, тому що це перший крок назустріч вирішенню наших проблем. Цей тариф єдине, що дає нам можливість вирішити, це підвищити заробітну плату нашим працівникам і утримати наші кадри на робочих місцях і на території України, а не за межами, країни. Тариф планують ввести з 1 листопада. Як говорять на Сумигазі, у фінансово-господарському питанні тарифу на розподіл природного газу присутня політична складова. Всі тарифи, які були винесені на обговорення, вони всі оприлюднені на сайті. Є тарифи набагато більше, ніж ті, які були оприлюднені по нам доведені. Ну, але регулятор так само і їм занижує? Так, так. Звичайно, я спілкуюся зі своїми колегами, я бачила всі тарифи, які надавалися до регулятора підприємствами газорозподільної галузі, вони всі за процедурою оприлюднюються на сайті. І ми обов'язково моніторимо, і всі підприємства, які оприлюднювали звернення до регулятора щодо підвищення тарифу, у них у всіх тариф не менше 2, 2,5, 3 гривнів, 3,50, майже 4 гривні. Так. Тарифи занижені для всіх. Ну, ви повинні зрозуміти, що коли тариф економічно необґрунтований діє протягом 4 років, при такому зростанні, навіть візьміть просто індекси зростання споживчих цін, ситуація вона заполітизована, воно колись все одно повинно вирішитися і все одно воно… На економічній основі вже. Інакше не можна. Регулятор не може взяти показники вищі, ніж ті, які ми подали, але зменшувати вони їх можуть на свій розсуд. І вони виробляють єдиний підхід до всіх операторів ГРМ на території України. Тобто
Звичайно, вони брали витрати не більше, ніж ті, які подавали ми, але очевидно, що якісь витрати вони не врахували в тарифі, які ще ми будемо з'ясовувати. 18 жовтня буде засідання на підтвердження або не підтвердження тарифу гривня 0,1. Наші розрахунки вже не приймаються до уваги. Зараз триває обговорення виключно того тарифу, який затверджений як проєкт. Гривня 0,1. Будемо погоджувати і підтримувати цей проєкт, але після того, як він буде введений, будемо робити свої розрахунки і за процедурою подавати до регулятора і ставити регулятора до відома, що в яких частинах саме він нам не відповідає нашим витратам. На підприємствах нашої галузі створені дуже великі заборгованості і за виробничий газ, і перед іншими постачальниками, саме через те, що в тарифі не було джерел фінансування цих витрат. Проблему з цими заборгованостями цей тариф нам не вирішить, а проблему з кадрами частково так. Крім нової величини тарифу на розподіл природного газу, на відкритому засіданні НКРЕКП 7 жовтня затвердили зміни до методики розрахунку тарифу, до Кодексу газорозподільних систем та до типового договору розподілу. Це перехід від тарифу на розподіл за обсяги спожитого природного газу до тарифу на розподіл за замовлену потужність. Якщо розмір замовленої потужності визначається оператором ГРМ, тобто на підставі фактичних даних за попередній рік, то незалежно від того, в наступному році, в поточному році перевищила чи не перевищила людина цю замовлену потужність, вона буде сплачувати ту суму, яку ми визначили, як замовлену потужність. На наступний рік, знову ж таки, ми будемо визначати розмір по поточному року, який був попередній. Якщо була замовлена потужність перевищена, то в наступному році уже споживач буде сплачувати трохи більше. Найголовніше питання – яку ж кінцеву суму оплати побачать люди у своїх газових платіжках? По-перше, відносно якої вартості ви хочете, щоб ми порівнювали, на яку вартість вплине. Ось динаміка вартості газу, яким чином змінювалась кінцева вартість газу в платіжках споживачів за 1 метр кубічний обсягу спожитого газу. Ось подивіться, жовтня 2018 року вона була 6,96, з листопаду по квітень 8,55. Далі ви бачите, іде динаміка зменшення вартості газу. За вересень місяць загальна повна вартість спожитого газу складає 6,36. В ці 6,36 входить 5,39 – це вартість безпосередньо природного газу, тобто та частка, яка зразу відходить до НАК «Нафтогаз України». 19 копійок – це тариф на транспортування природного газу магістральними мережами, частка «Уктрансгазу». 14 копійок – це частка постачальника безпосередньо в нашому регіоні, це Товсумий газзбут, і 65 копійок – це діючий тариф на розподіл природного газу АТ «Сумий газ». Якщо ми переходимо на тариф на потужність, тариф на розподіл АТ «Сумий газ» із загальної вартості, він мінусується, його приберуть. І тоді вартість природного газу при такому, якій вартості безпосередньо самої газової частки, загальна вартість буде 5,72 плюс тариф на потужність, поділений рівними частинами протягом року. Аналізувати, чи зміниться загальна вартість газу для побутового споживача, в першу чергу треба враховувати газову частку, тому що на чек побутового споживача впливає в першу чергу вартість безпосередньо природного газу. Тарифи на розподіл, на транспортування, на постачання, вони займають менше 15% загальній вартості природного газу, кінцевій вартості природного газу. У «Сумигазі» говорять, цієї зими відповідно до змін споживачі матимуть дві платіжки. Окремо оплата рівними частинами за обсяги газу і окремо оплата за розподіл газу.
Однак, запевняють, навантаження на платіжку споживача в зимовий період після цих змін не зросте, а навпаки зменшиться. Газовий рік – це з першої доби жовтня по першу добу жовтня. Береться загальний обсяг споживання конкретного споживача з жовтня 2018 року по жовтень 2019 року, ділиться на 12 рівних частин, помножується на тариф, і споживачі будуть сплачувати рівними частинами протягом року. Логіка в тому, що, по-перше, витрати на утримання газорозподільної системи, вони не залежать від обсягу споживання і не залежать від сезонності. Тому підприємство буде отримати рівні надходження і зможе більш оптимально планувати свої витрати. Що стосується споживача, то для споживача такий підхід абсолютно не збільшить суму, яку він сплачує протягом року за розподіл природного газу. Але споживач буде чітко бачити, за що саме він платить. Тобто це буде відокремлена платіжка за постачання природного газу, в яку будуть входити вартість природного газу, маржа за постачальника і тариф Укртрансгазу. І відокремлена платіжка на розподіл природного газу, яка буде рівними частинами розподілятися протягом року. Обсяги споживання з жовтня по 2018 року, по вересень 2019 року, за домоволодінням моїх батьків. Ось при тарифі гривня 0,1 без ПДВ, ось такі суми в тарифі в вартості газу мої батьки сплачували за існуючою системою, коли тариф на розподіл включається до загальної вартості газу. А от такі суми вони будуть сплачувати за новою методикою, враховуючи зміни до кодексу газорозподільних мереж, рівними частинами по потужності за місяць. Сума за рік вона однакова, але, як ви бачите, у опалювальний період, у той період, коли найбільше навантаження на споживача відбувається, чек споживача буде зменшуватись. А коли найменше навантаження на споживача у літній період, тоді трохи більше вони будуть сплачувати. З моєї точки зору, це краще.